влади, то суті наші поглади, погладом тя погладі. Мам, то цілком рад. Поглади, то суті наші поглади, погладом тя погладі. Стачі оле найс. А кедь ма не спали, колкосом не спал дні, а кедь тя не трапі, колкосом приспал хвіл, димом са залі. Кедь самі в'яць уж не хце стать, таке забалені з моїми поцитми, по хвілі поцитіш, та хладний поцитми, в ізбе затворені. То справне снажіме са найс. Чотири стіни, а кусок неги, негибне дуфаме, що змелен діти. А чотири стіни, а кусок неги, негибне дуфаме, що са то змені. Образи, вшетки платна фарби зодрали, в скранках остали лен откази. Откаж ми, чо са питать мам. Образи, то су тє наше откази, образом тя зобразим, но не сум справни рам. А кедь ма не спали, колко сум не спал дні, а кедь тя не трапи, колко сум приспал хвіл, димом са залі. Кедь самі в'яць уж не хце стать, таке забалені з моїми поцитми, по хвілі поцитіш, та хладний поцитми, в ізбе затворені. То справне снажіме са найс. Чотири стіни, а кусок неги, негибне дуфаме, вже змелен діти. А чотири стіни, а кусок неги, негибне дуфаме, що са то змені.